У львів'ян – нова валюта. Через непроплачені кошти державного казначейства людям замість зарплат видають чесне слово. Школа номер 87 на вулиці Замарстинівській винна гроші за канцтовари ще за 2011 рік. Не можуть заплатити за телефон, електроенергію та вивезення сміття. Школа боргує 10 тисяч гривень. Ми просимо директорів магазинів, з якими ми співпрацюємо, щоб вони нам в борг давали товари. Прибиральниця пані Оксана скаржиться, підлогу і туалети миє кожної перерви, миючих засобів йде багато, а учні нічого не шанують. Ми маємо нам порошок, білизну, йорж дають, плин, мило для миття. Ще гірша ситуація у медицині. До прикладу, дитяча лікарня має борг на 516 тисяч гривень. Це є за 400 тисяч за капремонт, який ми провели в реабілітаційному відділенні. Там є 5 тисяч з половиною гривень за бензин, який нам дуже конче потрібен для лікарні. Там є за різні інші технічні роботи, наприклад, за вимірювання опору, заземлення і за інші послуги є на 30 тисяч майже. Так само два холодильники ми не можемо платити, нам конче нам потрібні для зберігання медикаментів. Грошей не отримали і фірми, які проводили ремонт лікарні. На сьогоднішній день вже з бюджетними установами будівельні фірми практично відмовилися працювати. Сьогодні через казначейство місто вже має заборгованість на 14 мільйонів гривень. Зараз, в даний момент, міські ради безправні, тому що ні в жодному законодавчому акті нема конкретної відповідальності казначейства за невиконання. Львів винен гроші чи не всім державним структурам. Ірина Андрейцев, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.